власне, чому так довго йшли до цього такого рішення? Ну, власне, йшли недовго, йшли якраз стільки часу, скільки необхідно, щоб пройти відповідні процедури. Вони пройдені, а процедура вимагає устав і закон вимагає громадських слухань, громадського обговорення. Вони, як ви, власне кажучи, до цього казали, були проведені. Протягом місяця тисячі одеситів мали можливість висказати свою точку зору. Вони її висказали, і це стане фактично основою для прийняття рішення найближчої сесії міської ради. Ми плануємо це питання розглянути на найближчій сесії 30 листопада. Ми так зосередились на пам'ятнику. Насправді в Одесі відбувається більш загальний, більш широкий процес такої позбавлення від імперського, там про радянського імперського минулого. Це не тільки пам'ятник Катерині, це вже більше сотні вулиць, які будуть перейменовані. Це меморіальні дошки і все інше. Тобто, це насправді процес, який вже йде на кілька років, і просто пам'ятник Катерині дуже знаковий. А знаковий тому, що, на жаль, дуже багатьох одеситів. Він асоціюється не з Російською імперією, не з захопленням цієї території, не з агресією аналогічною тому, що відбувається зараз, а з заснуванням міста. Це, на жаль, той стереотип, той міф, який панує у дуже багатьох одеситів, які, ну, відверто, скажімо, не дуже цікавились, напевно, історією, на жаль, свого міста. Насправді жодного відношення до заснування міста Катерини немає. Відомий всім рескрипт про будівництво порту у місті Хаджибей, власне, і сприймається чомусь як заснування міста. Насправді на цій території з античних часів в Одеській затоці існувало багато різних поселень, містечок, міст. І дуже багата одеська історія. І це абсолютно невиправдано приписувати виключно Російській імперії одному з етапів. Одним з етапів захоплення цієї території Росією як початок заснування. Знаєте, є така латинська експресія «після того не по причині того». Так от саме це і відбулося. Коли Катерина казала Суворову закласти три фортеці на ново завойованих землях, це, зокрема, Одеса, Тирасполь і Овідіополь, то зовсім не мала ніякого навіть думки про те, що тут має розвиватися якийсь порт, чи мультикультурне місто, чи щось таке інше. Навпаки, вона разом з Потьомкіним робила ставку на Миколаїв, Очаків, на ті порти, які вважалися пріоритетними, вони були на річках і так далі. Тому це приписування Катерині якоїсь особливої ролі в історії міста, звичайно, це перебільшення. Нам, я і владу маю на увазі, історики, я сам за фахом історик, до речі, доведеться провести велику роботу для того, щоб пояснювати із історичної точки зору, з точки зору здорового глузду, справжню роль імператриці. А це фактично була така ж анексія, таке ж захоплення, яке ми сьогодні переживаємо, на жаль, сьогодні переживаємо наш час. На цьому місці якраз був перший в Одесі фонтан. Сюди була підведена перша вода. Тобто, я думаю, було б дуже справедливо якраз з історичної точки зору відновити цей фонтан на цьому місці. По великому рахунку, це новобудова, нове діло, кажуть, знаєте, і на початку 20 століття, і в 2007 році, коли його відновили, це два рази був нове діло. Я думаю, логічно повернутися до джерел наших і до води, як то кажуть. Не тільки пам'ятник Суворову, є ще кілька пам'ятників, але я думаю, що, знаєте, ми маємо бути залишати цивілізованими людьми. Процедура, яка ми пройшли на пам'ятку Катерині, має, я вважаю, має мати місце і по відношенню до інших пам'ятників. Ну, тобто, якщо є певна законна процедура, а більше того, має бути точка зору одеситів вислухана, вона має бути вислухана. Тобто, я думаю, що всі такі знакові пам'ятники пройдуть ту ж процедуру, як з пам'ятником Катерині. Це буде громадське обговорення, слухання, і відповідно міська рада буде приймати відповідне рішення. Весь феномен Одеси побудований саме на тому, що тут був вільний дух, дух підприємництва, дух свободи, саме тому література, саме тому самоуправління, яке саме тому вперше в Одесі багато чого, починаючи від кухні, закінчується нашою лексикою, пісні, твори і так далі. Тому це треба берегти. Цю особливість Одеси, цю інтернаціональність, вона заснована фактично вихідцями зі більшості країн Європи. Це зробило такий певний, знаєте, котел сплавило мультикультурний, який зробив наш феномен. Ми цим будемо пишатися, ми цим будемо зберігати, а все, що буде цьому заважати, чи буде намагатися це приватизувати, звичайно, будемо відкидати. Це українська наша історія, мультикультурна, інтернаціональна, одеська.